Доброго вечора, вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку випуску стисло про головні події сьогоднішнього дня. Тривають українсько-американські навчання «Сібріз-2015». На полігоні «Широкий лан» військовослужбовці відпрацювали боргову фазу. Наші навчання йдуть по спеціальним навчальним блокам, такі як блокпост, евакуація поранених, мінна безпека, прийоми самооборони. Виконуємо практичні стрільби. З презентації у Києві до Миколаєва «Кіборг» Сергій Танасов привіз книгу Сергія Лойко «Аеропорт». Видання передали кореспондентам нашої знімальної групи. Найближчими днями вони поїдуть на схід України, щоб передати примірник бійцям. Надіюся, що будуть читати цю книгу всі. Абсолютно всі, хто патріот, повинен прочитати цю книгу. Мала сцена Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії «Свій день народження» святкує у День нашого міста. Цього року їй виповнюється 10. До ювілею колектив театру підготував прем'єру. Далі про ці та інші події більш докладно. Сьогодні в Україні офіційно стартують виборчі перегони чергових виборів депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів, які відбудуться 25 жовтня. Ми ж запитали у миколаївців, якби вибори відбулися вже завтра, за кого вони віддали б свій голос. І ось які відповіді отримали. Практично ні за кого. А чому? Ну, тому що я не довіряю вже всім. Вони вже всі там натворили такого, що... Так що ні за кого. Ну, я вважаю, одна з єдиних партійних організацій на сьогоднішній день, яка може представляти права, гарантії чоловіка, тобто гарантії народу, нашої області, нашого міста. Це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Ви знаєте, навіть не задумуюся. Швидше всього, що... за Ілюка. Да. Почему? Потому что он выходец из нашего завода, вот, и его отец также был. И мы знаем просто их семью, и поэтому он нам интересен. Я вважаю, що на даний момент кандидати від партії «Батьківщина» – це люди, які дійсно переживають за нашу країну, і їхні погляди я розділяю. Не рішили. А вообще на вибори пойдете? Да, за правящую партию будем голосовать. Якщо б вибори були по цю неділю, то я б обрав би «Батьківщину». Чому саме «Батьківщину»? Я довіряю цим людям, я вірю у Юлію Володимирівну. І також я вважаю, що це сильна партія, а не якийсь політичний проєкт. Забивших, що били, треба їх ставити вже. Опозицію вже пора приводити до власті. Там люди толкові, а тут взагалі непонятно, що твориться. Я голосував би за «Батьківщину», тому що з-поміж інших партій вона мені найбільш імпонує за її ідеї. Ну і кандидати мені також з-поміж інших найбільше подобаються. Чесні люди. Дякую. Зустріч дітлашні з улюбленими героями мультсеріалів, катання на трамвайчику та кінні прогулянки, турнір з дворового футболу. Так, на проспекті Героїв Сталінграду, 15, урочисто презентували реконструйоване подвір'я. Зміни дійсно вражають. Протягом 30 років тут ніхто із мешканців і мріяти не міг про сучасний благоустрій. Дизайнери, розробники проєкту спільно з ініціативною групою та комунальниками попрацювали на відмінно. Спортивний майданчик для молоді окремо, місце розваг малюків з'явилося, є де відпочити дорослим та людям похилого віку. Було пусто, було дуже необжито, багато молодежі, але не було ніяких... У нас ні качелей, була одразу одна або дві. Ну, як звичайно, діти по мірі... Нельзя, Никитош, це внук. По мірі діти росли, хтось ламав, хтось щось. І от, наконец-то, зараз, за 33 роки, не було у дітей, з'явилося внуків. Да? Ми дуже раді. І дороги, і дитяча площадка. І наші дітки дуже раді з всіх окружаючих домів, приходять з удовольствием і дивляться. Ми раді, спасибо большое. Одним словом, виконано все, що обговорювалося із представниками громади. Повністю відновлено дорожнє покриття, здійснено зонування, прокладено тротуарні доріжки. А взагалі цьогоріч команда міського голови Юрія Гранатурова планує оновити зовнішній вигляд 52 подвір'їв у Миколаєві. Хоча можливе і збільшення цієї цифри.
году. Но думаю, мы на этом не ограничимся, прихватываем все больше объемы, находим возможности перераспределять средства. Участвуют в этом все и депутаты городского совета, и работники наши, и службы, и жители, всем миром. Наводим порядок в городе Николаеве. Может быть, не так быстро, как хочется, но вижу цель, не вижу препятствий. Наступного тижня з нагоди Дня міста на городян чекає ще безліч приємних сюрпризів та подарунків. Завісу таємниці міський очільник відкриє особисто за декілька днів. Павло Москальов, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. В регіональній торгово-промисловій палаті дійсно відбулося рейдерське захоплення, але не цього тижня, а 17 лютого 2015 року, коли незаконно змінили керівництво палати. Про це заявив журналістам Сергій Власенко, відновлений рішенням суду на посаді президента РТПП Миколаївської області. Тоді, майже 3,5 роки тому, на позачергових зборах повноваження Сергія Власенка були припинені, а новим президентом регіональної торгово-промислової палати обрали Ігоря Катвалюка, на той момент заступника голови облдержадміністрації. Сергій Власенко наголосив на нелегітимності тих зборів та їх рішень, надав копію постанови Одеського апеляційного господарського суду, а також документи, що проливають світло на події початку 2012 року та останніх днів. 28 августа 2015 года решением Одесского апелляционного суда, хозяйственного суда, решение внеочередного общего собрания от 17.02 членов торгово-промышленной палаты было признано незаконным. Это значит, что произошло незаконное завладение имуществом, финансовыми средствами и властью в торгово-промышленной палате, о чем свидетельствует это решение. Як зазначив Сергій Власенко, він поновлений на посаді до 18 вересня 2017 року. Минулого вівторка, 1 вересня, він запросив Миколу Романчука засвідчити цей факт, оскільки йдеться про структуру обласного значення. Але, розповідає, потрапити до приміщення РТПП їм вдалося лише після прибуття співробітників міліції та охоронної фірми. Катвалюк Ігор Анатолійович не признав повноваження державними органами, мене як президента, первое заявил о проведении внеочередного общего собрания 14 сентября 2015 года, зная о том, что его полномочия 17 числа уже являются недействительными. На даний момент робота регіональної торгово-промислової палати паралізована. Сергій Власенко заявив, що зникли кошти з рахунків палати та низка важливих правоустановчих документів. Всьому він звинувачує людей та структури, які задіяні в контрабандних оборудках. Вже кілька днів РТПП Миколаївської області не здійснює супроводу експортних операцій. Їй намагаються завадити робити це і в майбутньому. На догоду, вважає Сергій Власенко, ділкам з Одеського регіону, яким все складніше працювати поруч із Михаїлом Саакашвілі. Поновлений на посаді керівник запевняє, що готовий до діалогу з працівниками палати, налаштований припинити конфронтацію, а основною метою називає відновлення діяльності РТПП. Я нічого не боюся. Я хотел бы, чтобы все действия были со стороны как трудового коллектива, как наших партнеров, администрации меня как президента были законными, логичными и были направлены в данном случае на поиск компромисса, законного решения, но ни в коем случае не конфликта, потому что здесь уже и так достаточно проблем. Федір Бондар, Артем Блібов, телевізійні новини Миколаївщини. А цими днями Херсон зустрічав виставку-конференцію «Сучасне плодоовочівництво-2015. Правильний вибір садивного матеріалу, належний догляд та захист рослин, особливості зберігання і переробки плодоовочевої продукції, актуальний досвід від фахівців практики в галузі для представників фермерських господарств Півдня України». Плодово-овочевий сектор – один із перспективних в агробізнесі. Вирощування якісних овочів та ягід за умов правильної організації діяльності може бути не менш прибутковим, аніж вирощування зернових культур. У холі – виставка плодово-ягідної і овочевої продукції та міні-лабораторія. Фаховими тонкощами вирощування соковитих плодів ділилися агрономи, голови підприємств та науковці. Освітній проект для південних овочівників проводився інформаційною компанією «Плодово-овочевий сектор».
«Інфоіндустрія» за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України в рамках українського проекту бізнес-розвитку плодово-овочівництва Канадської асоціації «МЕДА». З огляду на те, що у 4 південних областях учасниках освітнього проекту загалом до 400 тисяч землекористувачів займаються вирощуванням плодово-овочевої продукції, можна говорити про актуальність цього заходу. Помогали фермери, мілкі, плодовищі, толкоплодовищі, по поводу всі вопроси, по поводу доступу хорошого ринка. І там, звісно, много вопросів по поводу качества продуктів, урожай, слияння, ну, консолидація для продажі, і куди, і які трейдери, і так далі. І це буде, в принципі, то же саме. Сьогоднішнє событие показує растущий інтерес фермерів і к проекту, и к нововведениям, которые есть, и к ситуации, которая улучшит их бизнес-показатели. Для тих, хто бачить себе в плодово-овочевому бізнесі і наразі потребує ресурсів для розвитку, проект передбачає не лише інформаційно-освітній ресурс, але й фінансовий у вигляді кредитування. Ми зараз намагаємося пропонувати і технологічні рішення їх проблем, і фінансові рішення їх проблем. Конференція охопила коло серйозних питань. Хороший садивний матеріал, догляд, підживлення, захист від хвороб і шкідників дає гарний врожай. А це якісна продукція, яка потребує належного зберігання, швидкого транспортування і переробки. Через це товар додає в ціні. І все це потребує налагодженого стабільного збуту. Якщо ці ланки працюватимуть належним чином, плодово-овочевий бізнес може розвиватися. На жаль, нині в Україні цей ланцюжок дає збій. Це по силам крупним холдингам. Дрібні товаровиробники розводять руками. Не проблема виростити, проблема зберегти і продати. Відсутня мережа овочесховищ. Для переробки потрібні інвестиції. Для експорту необхідна сертифікація і холодна логістика. Одиничні гравці плодово-овочевого ринку. Фермери-одноосібники не можуть самостійно вийти на великий ринок. Навряд чи крупна торговельна мережа прийме партію овочів 5-6 центнерів. А продавати з коліс – це нестабільно і неприбутково. Вихід очевидний – кооперація. Європейські фермери об'єдналися у спілки виробників. В Україні поки що така практика відсутня. У нас одиничні овочівники часто сприймають своїх колег як конкурентів. Поки цього немає, і це, опять же, потрібна підтримка від держави для того, щоб люди об'єднулися в ці кооперативи, і тоді люди самі виникне необхідність створити цю площадку таку з холодильниками, з торговою, з логістичною площадкою, де будуть стояти автомобілі, і ви привозите, вас тут оцінщик определив якусь вам групу. Овочівництво як бізнес може бути прибутковим і перспективним не лише за умов того, на яку культуру робиться ставка, але й від технологічних та організаційних рішень, від якості продукції і знання ринку. Якщо я беру хороші помідори відсюди і дивлюся, наприклад, із Туреччини, немає велика різниці. Навіть наші іноді предпочитають, тому що вважають намного краще качество, а Туреччина вже продає багато Європи. Такі перспективи можуть мати і вітчизняні виробники, якщо вирощуватимуть і зберігатимуть плоди за технологіями. Про це говорили доповідачі на конференції «Сучасне плодово-овочівництво-2015». Планується, що наступний інформаційний захід від компанії «Інфоіндустрія» відбудеться наприкінці вересня в Одесі і буде присвячений питанням фермерського підприємництва. Олександр Молодцов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні під Миколаєвом на полігоні «Широкий лан» в рамках українсько-американських навчань «Сібріз-2015» військовослужбовці відпрацьовували берегову фазу. За тактичним задумом блокпост атакували противника, є поранені. Головна задача – скоригувати дії всіх ланок та дати відсіч нападникам. Морські піхотинці США, України, бійці Збройних сил Молдови та нацгвардійці загалом зо 200 вояків жваво обговорюють план навчань. Дії максимально наближені до бойових. Наші навчання йдуть по спеціальним навчальним блокам, такі як блокпост, евакуація поранених, мінна безпека, прийоми самооборони. Виконуємо практичні стрільби. Перша точка – блокпост. На під'їзді до нього – традиційна перевірка документів, огляд салону автомобіля та особистих речей. За мить на відстані 100 метрів противники починають обстрілювати позиції вояків.
Внаслідок атаки українські вояки зазнали поранень. Надати першу медичну допомогу та оперативно евакуювати з поля бою під прикриттям – основна мета навчань. Там, де не проїде колісна техніка, вояки застосовують санавіацію. Зараз військовослужбовці відпрацьовують евакуацію пораненого прямо з поля бою. На це повинно піти лише до 10 хвилин. За ходом навчання активно спостерігають американські мединструктори. Дастін Оберхаузер на таких масштабних навчаннях в Україні вперше. Розповідає, підготовка з тактичної медицини у українських солдатів на доброму рівні. Та навіть перейняв досвід бойового травмування. Я отримав ті знання, які хотів, а саме з якими пораненнями стикаються ваші хлопці на полі бою, що вони робили, як вони транспортували пацієнтів. Тобто отримав саме бойові знання. Ми обмінюємося досвідом, те, що знаємо ми, те, що знають вони. В чому-то споримо, в чому-то згоджуємося, друг друга обучаємо. Все у нас проходить дружно, добре. Блок з тактичної медицини – один з основних напрямків навчання. Тут же на полігоні відпрацьовують елементи надання допомоги. У нас кожен день група, блок номер 3 тактичної медицини, міняються люди, вони кожен день бачать одне і те ж, те, що ми отримуємо, і в результаті всі отримали однакові знання, досвід і практику. Серед тих, хто зараз проходить вишкіл на полігоні – 38 учасників АТО. І вони вже діляться бойовим досвідом з іноземними колегами. Я отримав гарний досвід від ваших солдатів. Це добрий шанс попрацювати з ними. І зараз я можу поділитися цим досвідом з моїми солдатами. Наталя Приходько, Сергій Ермаков, телевізійні новини Миколаївщини. «Аеропорт» – це назва нової книги, яку написав Сергій Лойко, кореспондент «Лос-Анджелес Таймс» та автор відомої серії фотопортретів кіборгів, які захищали Донецьке литовище. Презентація книги відбулася 3 вересня в Києві. Незабаром її презентують і в інших містах України. До Миколаєва книгу «Аеропорт» привіз відомий кіборг – військовослужбовець 79-ї окремої аеромобільної бригади Сергій Танасов разом зі своїми побратимами. Автор Сергій Лойко наполягає, що всі герої в ній вигадані. Варто зазначити, що і про аеропорт мова йде не Донецький, а Краснокам'янський. Але події, описані в книзі, дуже скидаються на реальні. Я би хотів звернутися до людей, які знаходяться по іншу сторону барикад, які підтверджують, що українські війська – це окупанти, і нас не повинно бути. Я вам просто, просьба, прочтіть книгу, і, може бути, в вашому сознанні щось поміняється. Після Києва книгу «Аеропорт» планують презентувати у Львові, Харкові, Дніпропетровську, Миколаєві та Одесі. За словами миколаївської волонтерки Ольги Малярчук, презентацію в столиці люди сприйняли дуже тепло. А в момент, коли сам автор читав один із уривків твору, вони не могли стримати сліз. Було дуже приємно наблюдати, коли підходили, вжали руку і просто не вірили своїм очам, що от... Вот, ребята, вот они из той жизни, да, вот с той войны. И они здесь, они веселятся, они улыбаются, они живут, они живые, они настоящие. Вот это хочется донести. Хочется донести то, чтобы пришло наконец-то осознание мира. Пришло осознание того, что нам нужно жить во имя. Двоє побратимів Сергія Танасова тільки планують прочитати цю книгу. Вони двічі побували в реальному пекельному Донецькому аеропорту. І тепер матимуть змогу провести паралель між тим, що бачили вони, і як це описав Сергій Лойко. За дві поїздки, що я там був, то мені буде дуже цікаво його прочитати і как бы, передати наступним поколінням. Дуже, ну, сподіваюся, що будуть читати цю книгу всі, абсолютно всі, хто патріот, повинен прочитати цю книгу. Видання книги «Аеропорт» планується російською, українською та англійською мовами. У продаж вона надійде не лише в Україні, але й за кордоном. В Миколаєві презентація книги тільки планується, але перший покупець вже є. Ним став В'ячеслав Сімченко. Ми звикли, що багато говорять, особливо на війні, ті, хто там не були. Ці хлопці, які пережили це все, вони, як правило, немногословні. Вони скупі на слова. Вот. И думаю, что в этой книге как раз то, о чем они умалчивают. Один з екземплярів книги Сергій Танасов, який він особисто підписав, передав знімальній групі телеканалу «Миколаїв», яка найближчим часом відправиться у зону АТО.
Наші журналісти передадуть всю книгу бійцям на фронті. І герої, які захищають кордони української держави, також зможуть її прочитати. Книгу про війну, якої не повинно було бути. І про героїв, які хотіли жити, але помирали. Артур Зайонс, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, в ніч проти 5 вересня, у Миколаєві у віці 93 років пішов із життя ветеран Великої Вітчизняної війни, двічі Герой Радянського Союзу, заслужений військовий льотчик СРСР, генерал-майор авіації Михайло Федорович Шишков. За час бойових дій Михайло Шишков здійснив 187 бойових вильотів, знищив 10 транспортних плавзасобів, танкер і бойовий корабель противника. Чудовий майстер торпедних атак Михайло Шишков атакував ворога з коротких дистанцій, незважаючи на зенітний вогонь. В листопаді 1944 року за мужність і героїзм, проявлені в боях, старший лейтенант Михайло Шишков, повний кавалер орденів бойового червоного прапора, був удостоєний звання Героя Радянського Союзу. У 1957 році закінчив авіаційний факультет Військово-морської академії імені Ворошилова, ніс службу в авіації Військово-морського флоту до 1975 року. З 1975-го Михайло Федорович – генерал-майор у відставці. До Миколаєва Михайло Шишков переїхав в 1968 році, де і жив до останніх своїх днів. Громадськість міста, ветеранські організації висловлюють глибокі суми співчуття з приводу такої втрати рідним Михайла Шишкова. В останню путь Михайла Федоровича проведуть у понеділок 7 вересня. Громадська панахида проходитиме з 11 до 12 в холі обласної державної адміністрації, вхід з вулиці Адміральської. Поховають Михайла Федоровича Шишкова на центральному міському кладовищі біля села Мішково Погорілове. І далі у випуску – куди йти працювати, що робити в цивільному житті, де знайти застосування власних вмінь та навичок. Такі питання часто собі ставлять військовослужбовці, звільнені у запас. А сьогодні ще й учасники бойових дій, учасники антитерористичної операції, демобілізовані. Не втратити рівноваги та почуття впевненості у собі – такі категорії громадян та членам їх родин допомагають освітня програма перепідготовки та адаптації «Україна-Норвегія», яка діє на базі Чорноморського державного університету. В Україні проєкт діє з 2003 року. Він повністю фінансується Міністерством закордонних справ Королівства Норвегія за сприяння Міністерства оборони України. За мету поставлена соціальна адаптація звільнених у запас військовослужбовців Збройних сил України та інших силових структур. При цьому не забувають про членів їх родин. Оскільки філософія норвезців полягає в тому, що сім'я може бути щаслива і комплексна, лише якщо всі члени сім'ї є щасливими. Відтак, ми охоплюємо всю сім'ю військовослужбовця. Метою проєкту є соціальна адаптація, перепідготовка військовослужбовців. З моменту запуску проєкту в Україні перепідготовку на цивільні спеціальності пройшли понад 6 тисяч осіб. Також цільовою аудиторією проєкту є учасники антитерористичної операції. Обов'язковою умовою при цьому є наявність відповідного посвідчення та диплома бакалавра. Відтак, це ще нова когорта людей, яка збирається долучитися до нашого проєкту у осінньому семестрі. Співробітництво України та Королівства Норвегії триватиме і надалі. Закордонних партнерів, окрім освітніх та наукових напрямків, цікавлять бізнесові програми. Представники торгувально-промислової палати готові підтримати бажаючих започаткувати власну справу. Павло Москальов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. З 28 вересня до 2 жовтня поточного року в Миколаєві відбудеться фінальний етап третього заключного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2015». Протягом 5 днів Миколаїв буде епіцентром народження нових педагогічних технологій та інноваційних ідей, джерелом творчості, любові до професії та дітей. У нашому місті зберуться найкращі вчителі української мови і літератури, правознавства, хімії та образотворчого мистецтва. 48 педагогів, знавців свого предмету, новаторів, творчих особистостей змагатимуться у фіналі всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2015». Миколаївщина стане центром освітянських новацій, освітянських технологій, запровадження нових ідей вчителів. І дуже, звісно, хотілося б, щоб це додало наснаги, натхнення і вчителям саме Миколаївщини.
Учасники конкурсу братимуть участь у таких випробуваннях – урок, самоаналіз уроку, освітній проєкт. Журі конкурсу вже готує теми уроків і освітніх проєктів. Щодня на офіційному сайті всеукраїнського конкурсу будуть розміщуватись відеоматеріали конкурсних випробувань і результати їх оцінювання. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні ж Дня міста в Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії відкрилася мала сцена. Цього року їй виповнюється 10. На прем'єрі були Інга Хоржевська та Максим Симоненко. Мала сцена Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії відкрилася 16 вересня 2005-го. Того року якраз на день народження Миколаєва. Від того часу це стало традицією відкриватися до дня улюбленого міста. Ювілейну дату вирішили святкувати гучно і красиво. Я відкрию секрет, ми случайно узнали, що 10 лет. Ми не считали года. І вдруг, коли готовились печатати і готовити новий матеріал, оказывается, нам 10 лет. Поэтому дуже просто, ну, быстро, вот так, без каких-то особых пышностей и помпезностей среди вот своих почитателей в первый день открытия, а для широкой публики просто сделали подарок фестиваль. Привітати друзів з днем народження зібралося чимало шанувальників театру і, власне, малої сцени. Теплі слова пролунали від заступника голови Миколаївської обласної державної адміністрації Оксани Янішевської. Натомість театр подарував дарунки тим, хто допомагав і допомагає закладу зараз, ведучим режисерам і акторам малої сцени, тим, хто стояв у витоків її створення. Я є прихильником цього театру і насправді для кожного театру найвища похвала – це визнання глядачів, повні глядацькі зали і любов глядачева. І наш театр український драми та музичної комедії в повній мірі має цю любов глядачеву. Звісно, хотілося б побажати, щоб ця глядацька любов надихала колектив творчий на нові творчі злети і досягнення. Сегодня 10 лет этой малой сцене, сегодня новый спектакль мы увидим. Я думаю, горожане, наверное, еще раз такой получили позитивный такой импульс в отношении нашей культуры, что культура у нас в городе все-таки, несмотря ни на что, развивается. Цього вечора на сцені були заслужені артисти України Людмила Баранова і Андрій Дерік, актор Дмитро Чернолічинко. Непроста п'єса українського драматурга Олександра Володарського лягла в основу вистави «Хоть убійте мене, не помню». На миколаївській малій сцені її поставив відомий український режисер і актор Ігор Славинський. До речі, це вже сьома його робота в нашому театрі. Спектакль, як і більшість на малій сцені, про головне, важливе у нашому житті – про справжнє кохання, про відданість, про добро. В День міста театр подарує своїм шанувальникам ту виставу, якою 10 років тому розпочинав свою роботу на малій сцені – «Орхідея Амаріліс і Троянда». Більше про фестиваль малої сцени дивіться в програмі «Крапки нади» завтра о 19 годині. Інга Хоржевська, Максим Солоненко для програми ТНМ. І підсумки цього тижня підіб'є інформаційно-аналітична програма «Крапки над І». Після літньої відпустки вона знову в ефірі вже цієї неділі, 6 вересня, о 19 годині. Далі коротко про деякі теми випуску. Провокація, теракт, протест народу. Чим обернулося голосування за зміни до Конституції? Реакція миколаївців на події в столиці. На Миколаївському полігоні «Широкий лан» розпочалися навчання «Сібриз-2015». У них бере участь 12 країн-партнерів. 1 вересня – перший дзвоник, перший урок. Навчальні заклади Миколаївщини відкрили свої двері. Вагові комплекси для вантажівок. Знов конфлікт. Чиновники встановлюють, перевізники блокують. Події, факти, коментарі. Неділя, 6 вересня о 19 годині. Підсумок тижня в інформаційно-аналітичному щотижневику «Крапки над І». Отже, дивіться завтра о 19:00, не пропустіть «Крапки над І», а новини. З вами прощаюся до понеділка. Я телевізійна служба новин всім своїм складом. Бажаю вам гарних вихідних і до зустрічі в ефірі.